Доброго дня, підписчики і гості каналу. Сьогодні 12.06.2021. Так, пробували ми полоть. Балалайка. Мені не сподобалося взагалі. Поління в цьому році не буде. 4 дні назад внесли ми, друзі, нікель-сульфурон. Тому що ситуація з мишієм така, що крім гербіциду тут нічого не спасе. Ну оце, от можете дивіться, пройшло 4 дні, бачите, яка в крапельку в жовту. Ну будемо надіятися, що все буде гаразд. Там не один мені підписчик писав, що все буде нормально. І дзвонив я не до одного агронома. Казали, все буде нормально. Лили по літрі на гектар. Ну, коротше, коричневіє. Не знаю, чи камера передає. Все коріння коричневіє. Отака ситуація. Будемо спостерігати, чи буде відрізнятися врожайність. Ось рядом поле, там де ми нічого не вносили. Грязно, це просто ужас. Це можливо зачепило, бо рушали. Ну, повірте мені на слово, набагато зеленіше, ніж ця. Отакі справи. Все, всім пока.